для України ці дні є надзвичайно важливими і знаковими. І що найголовніше, позитивними. Нам дуже бракує зараз великих, значних, позитивних подій. Це є культурна, мистецька подія. Але разом з тим це є велика місія добра, любові, заклику до миру, порозуміння і дружби. Сама постать найвидатнішого диригента сучасності Рікардо Муті як посланця миру для нас є вкрай важливою. Ми знаємо, що ця країна переживає дуже складну ситуацію, але ми не хочемо, щоб наш візит був інтерпретований з політичної точки зору. Це наше сподівання пронести через музику умиротворення і допомогти усім, хто здатен долучитися до цього прагнення миру. Джон Малкович, як видатна постать українського світового театру і кіно, приїхав до України і відтворить цей фантастичний твір «Портрет Лінкольна». Все те, про що ми говоримо у цьому творі, є таким же важливим зараз, як і тоді, коли його написав Копленд. Також Лінкольн сказав, що я не був народжений рабом, тому і не можу бути тираном. Проїзд до Равенни, цього древнього міста, буде представлений цей проект в два етапи. 3 липня, а 4-го наші музиканти представлять програму нашого великого композитора Валентина Сильвестрова. Це промоція України, зокрема, це культурна дипломатія.